Мир вам, брати і сестри. На завершення нашого служіння ми ще прочитаємо Слово Боже і дуже коротко пороздумуємо над ним. В неділю ми маємо Вечерю Господню, і я думаю, кожен з нас, ми по-особливому підходимо до цього дня, коли згадуємо. Згадуємо ту ціну, яку Господь заплатив за наше спасіння. І кожного дня наше серце дійсно має бути вдячне йому за Його велику жертву за кожного з нас. Я хотів би з вами ще прочитати один уривок з Писання, який записаний в Євангелії від Святого Марка. Це 14 розділ. Із 32 вірша. Хто має Слово Боже з собою, давайте ми відкриємо Євангелію від Марка, 14 розділ. Із 32 вірша написано так. «І проходять вони до місцевості на ім'я Гефсиманія». І каже він учням своїм, «Посидьте ви тут, поки я помолюся». І взявши з собою Петра, Якова та Івана, він почав сумувати і тужити. І сказав він до них, «Обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і пильнуйте». І він відійшов трохи далі, припав до землі та й благав, щоб як можна минула його ця година. І благав він, «Ава, Отче, тобі все можливе, пронеси мимо мене цю чашу, а проте не чого хочу я, але чого ти?» І вернувся і знайшов їх, що спали, та й каже Петрові, «Симоне, спиш ти? Однієї години не зміг попильнувати? Пильнуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло». І знову пішов і молився, те саме промовивши слово. А вернувшись, і знову знайшов їх, що спали, бо зважніли їм очі були. І не знали вони, що йому відказати. Уривок, який ми з вами прочитали, він же відбувся після їхньої таємної вечері, їхньої вечері, яку вони мали. І як зазвичай вони часто робили, вони приходили в Гефсиманію. Це було місце, де знали і вороги Христа, і його друзі, де збирається Христос своїми учнями. І коли ми дивимося на цей момент, ми розуміємо, що ось ці години, мабуть, були одніми з найскладніших в земному шляху Ісуса Христа. Коли ми читаємо Писання і дивимося всі моменти, всі уривки, що говорять інші евангелісти, це дійсно це був час особливої такої жорсткої боротьби з ворогом. Це був шалений тиск, який був на Ісуса Христа. І навіть Христос, він десь відчуваючи те, що його очікує, він каже, що обгорнена сумом смертельним душа моя. Ось це відчуття того, що його очікує, це особлива боротьба була в самому ньому. І ось він бере з собою учнів, бере тих найближчих, Петра, Якова, Івана. Він звертається до них і каже, ось залишіться ось тут і попильнуйте. Христос йшов, і ми знаємо, особливо Іван, він багато присвячує молитві Ісуса Христа. Але знаєте, коли він повертається, він знаходить, що учні сплять. І він звертається до Симона і каже, Симоне, ти спиш? Ти що, не зміг однієї години попильнувати? Симоне, знаєте, певна нотка такого здивування. Ти що, чим ти займаєшся? Невже це те, що я тобі сказав робити? Особливо, коли так мені потрібна, можливо, ваша підтримка. Ось просто ваша молитва. Коли важливий, важкий час. Ви спите. І він каже, пильнуйте, моліться. І він знову відходить, молиться, він повертається. І написано, Писання каже, що знову знаходить їх, що вони роблять? Сплять. І Христос, він підходить, будить їх. І Писання каже, що коли він їх збудив, вони навіть не знали, що вже йому сказати, що відказати, як оправдатись. Вони прокинулись і побачили Христа, який їх будить, і просто вже не було слів, щоб хоча б якось оправдати своє таке не зовсім добре положення. Ви знаєте, коли читаю ось цей
уривок. І дійсно одне з питань, чому взагалі учні заснули? Чому взагалі вони не зуміли попильнувати з Ісусом Христом? Були справді, ну, перше, якщо каже Писання, зважніли їм очі. І коли ми знаємо по Писанню, ми дивимося, що це вже був вечірній час, це вже було пізно. І десь вони так, знаєте, сиділи, мабуть, троє, і зважніли їм очі, фізично були втомлені, заснули. Слухайте, ще чому, які можуть ще бути причини? Хочемо цього чи не хочемо? Вони були слабкі, вони думали про себе. Якщо іншими так словами сказати те, що для нас не зрозуміло, ну, вони були духовно слабкі. Звичайно, ми розуміємо, що величезна боротьба, шалений тиск з боку ворога, він був і на них. Але знаєте, вся інформація, яку вони чули в цей вечір, в цей день, все те, що говорив Христос про страждання. І інша сторона, це було те, що, ну, вони були десь більше закцентовані на собі, тому що коли ми читаємо Писання, ми знаходимо, що перед тим вони сперечаються. Христос говорить доволі важливі речі, що має статися в його житті. Вони сперечаються і кажуть учителю, а хто з нас буде більший? Ми розуміємо, тобі тяжко, тобі важко, ну, це твоя така доля, але нас цікавить зараз, друзі, Господи, ось, нас є тут 12, але ж місць справоруч і ліворуч, всього-навсього два, Господь, хто буде сидіти ось біля тебе? Скажи нам, нас це більше цікавить. Вони були слабкі, вони були закцентовані на собі, вони просто були не готові до тих моментів, до того тиску з боку ворога, вони були просто, ну, переживали за себе. Знаєте, ще одна причина, чому вони заснули? Тому що вони були неуважні до слів Ісуса Христа. Христос настільки дійсно просто і зрозуміло сказав, що вони мають робити. Що Він сказав? Пильнуйте і моліться. І звичайно, що вони не розуміли цих двох слів, та звичайно, що розуміли. Але як це часто буває, можливо, Петро думав, це, ну, я точно не заснув. Іван може заснути, може Яків, може ті, хто швидше лягають спати, але я ні. І як наслідок, зауважте, всі троє, коли Христос приходить, Він знаходить, що вони сплять. Знаєте, можемо дійсно, десь дивлячись на цих учнів, якби нам дав можливість їх покритикувати в сьогоднішній вечір, ми б, мабуть, довго сиділи і казали, як же ж так можна було зробити з Ісусом Христом. В такий важкий час для Нього, складний час для Нього. Як же ж так вони могли ось цих учнів залишити Христа і просто не підтримати Його в молитві? Не попильнувати, ну, тих декілька годин, про які просив Христос. Ви знаєте, коли ми подивимось пильніше на них, прискіпливіше, як часто ми можемо побачити в цих учнях себе. Знаєте, як часто ми схожі до них. Так, це були троє найкращих, найближчих, можливо, учнів. Але знаєте, так часто ми схожі на них. І як часто Христу приходиться інколи будити нас і запитувати нас, чим ти зайнятий? Чим безпосередньо ти зайнятий? Чи часом ми не спимо? Чи раптом ми не заснули? Тому що, знаєте, особливо цей час він настільки намагається приспати нас, десь відволікти від важливих речей, десь звернути нашу увагу на ті речі, які є далеко другорядними, десятирядними. Забрати нашу увагу з Христа, забрати на якісь особливі наші речі. Ми дуже подібні до цих учнів, які засипаємо. І Христу приходиться будити і казати, подивись, навколо тебе стільки йде духовної боротьби. Він за душі людей, які гинуть, а ми можемо так солодко спати. І не перейматися тим, що робиться, можливо, з нашими рідними, близькими, сусідами, друзями, з нашим містом. Знаєте, коли ми читаємо про Христа, який наблизився до Єрусалиму, Писання каже, він побачив Єрусалим і заплакав. Я собі інколи думаю, Господи, коли я дійсно останній раз плакав за своє місто?
за людей, які живуть тут. Коли я востаннє слізьми на очах просив про своїх, можливо, сусідів, рідних, коли останній раз я ось так ревно на руках молитви приносив, можливо, ти з ким я живу в домі своєму, тільки не знають. Нам добре, ми спасені, ми щасливі. Господи, коли я останнє дійсно плакав за тих, хто не є з тобою? Знаєте, ми схожі в тому, що часто буваємо слабкими. Духовно слабкими. Ми часто подібними до учнів в тому, що ми закцентовані на себе, на своїх проблемах, на своїх труднощах, на своїх якихось переживаннях. І в цьому всьому ми можемо навіть не бачити Христа. І нам здається, ті труднощі, проблеми, вони настільки великими, що просто закривають Його для нас. Як часто ми схожі до учнів в тому, коли ми є неуважні до слова, яке говорить Христос. І повірте, не один раз буває так, що ти слухаєш Слово Боже, і тобі здається, о, як це слово добре підходить для брата Петра, чи для сестри Марії, чи ще для когось. А інколи буває так, що ти можеш просто читати Біблію, але ворог настільки він наповнює твою голову думками, що ти, здається, закрив Писання, і ти вже не можеш навіть згадати, що ти читав. Або ти виходиш зі служіння, і ти не можеш навіть згадати, можливо, тему, про що проповідувалось. І Христос запитує, чим ми зайняті? Знаєте, дуже часто це питання в певній мірі. Симоне, ти спиш, однієї години ти не міг попильнувати. Воно лякає мене. Воно заставляє мене постійно навіть дивитися на те служіння, яке десь інколи я звершую, роблю, я собі думаю, Господи, а чи це саме те, до чого ти кличеш мене? Чи зараз я є там, де ти мене поставив? Чим ми зайняті сьогодні? Яким я б хотів бачити Ісус Христос? Учнів, які заснули. Ось коли Він їх залишав, коли Він дав вказівку, яким би хотів Ісус бачити, можливо, навіть сьогодні нас? Знаєте, дуже простих три речі, які хотілося, щоб ми залишили і взяли їх для себе, підходячи і до вечері Господньої, і в неділю. Знаєте, одне із перших – це дійсно бути пильними в молитві, бути уважними в молитві, щоб ми десь раптом не заснули. Бути духовно міцними, протистояти спокусам і тому ворожому тиску, який приходить. І повірте, дуже часто перед вечерею Господньою настільки бувають якісь несподівані ворожі удари. І ми розуміємо, наскільки ми, Господь, потребуємо ось цього молитовного єднання з Тобою постійно, Твоєї присутності, Твоєї сили, Твоєї сили в мудрості в Тебе, Господь, пройти це все. Господь хотів саме бачити таких своїми учнями тоді в саду, які би молилися разом з ним, які би пильнували. Христос би хотів нас бачити, як своїх учнів свого часу, це уважними до Його слів. Щоб раптом ми чогось не пропустили з того, що Він нам говорить, а ми просто неуважні до того, що Він говорить безпосередньо для мене. Щоб я десь не пропустив важливих речей. Як нам необхідно молитись, щоб, Господи, Ти дав нам чутливе серце до Твого голосу. Щоб кожного разу, коли Ти говориш до мене, до мого серця, я це зумів прийняти, зрозуміти і виконати. Щоб десь раптом не пропустив Твоїх благословінь, Твоїх повелінь, Твоєї волі для мого життя. А Христос говорить завжди дуже просто, чітко і зрозуміло. І останнє, Господь хоче нас бачити тими, які роблять те, до чого саме Він покликав нас. Господь нас хоче бачити саме тими, які роблять те, до чого Він нас покликав. Щоб кожен з нас, ми добре розуміли і усвідомлювали моє покликання в служінні в церкві. Щоб кожен з нас, ми розуміли, Господи, ось це те місце, де Ти мене поставив на служіння. Ось це то є дар, який я хочу Тобі служити.
Щоб моє служіння, моє життя, моє слідування за тобою, воно дійсно було плідним і приємним перед лицем твоїм. І тому нехай Господь, Він дійсно допоможе нам бути пильними в молитві, духовно твердими, щоб протистояти всім багатьом спокусам, які, повірте, прийдуть і сьогодні ввечері, і завтра, і впродовж цих днів, які залишилися до того, коли ми будемо згадувати вечерю Господню. Господь, Він хоче нас бачити тими, які мають уважне серце, чутливе серце до Його слова. І Господь хоче нас бачити тими, які є виконавцями того діла, до якого Він нас покликав. А Йому нехай буде слава за все нашому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Помолимось.